Чарівно, ніжно та звабливо поетично-музичний альянс «Козирні дами» презентував другий день фестивалю «Музичний компот». Завітав проєкт до Борисполя на запрошення ініціатора фестивалю «Музичний компот» Бориса Шапіро. Магія, яка утворилась від такого талановитого поєднання, зачарувала серця глядачів. Все почалося з того, що нас було три подруги. І я якогось ранку прокинулася і вирішила, що я хочу якийсь проєкт з нами зробити. І от три, що таке це, і виник такий образ дам. Дам карткових. І у нас була проблема спочатку, коли єдиної дами, якої нам бракувало, це була пікова дама, винова. Але ми швидко знайшли, Каріна Тумаєва тепер з нами. Знайшли чудового Джокера. Ну, тобто, воно все отак само собою складалося на краще. І потім вже до музичного компоту почали думати, що ну треба ще щось додати, ще трошки музичніше зробити програму. І знову ж таки на книжковому арсеналі я познайомилася з музикантами, з Гіою Мідашвілі і з Максимом Вережнюком. Я запросила їх прийняти участь, взяти участь в сьогоднішньому вечорі. Вони погодилися, отак і зародився цей проект. Глядачі обирали послідовність, у якій читали свої вірші поетеси. Першою вразити своїм талантом випала нагода трифовій дамі. Ці будинки, ці рухи, ці пальта, ці дні коричневі. А в тобі розливається небо річкою. А в тобі безкінечна любов вистигла. Так виводиш себе з цього стану зими. Зрештою. Відчуваєш себе старшою. Бубнова дама, сонячна та щира, відверта і мрійлива, в одну мить полонила зал своїми чарами. Хіба могла б жити я без тебе, своїм безсонні, нікого ніде про тебе ніяк не питаючи? Хіба могла б жити, не знаючи, як ти сьогодні тому врятувався, 100 разів врятувався з безодні? Шукала тебе давно по знаках Господніх. Шукала в тебе і вірила, що ти не приймає. Що ти в цьому світі є і проти мене створений. Ти будеш мені чи короною, або карою, хіба могла знати тоді, ким буду покарана? Пікова дама своєю оригінальністю, неповторністю та непересічним поглядом на поезію викликала у глядачів вир емоцій. Цікавістю сходжу, коли сходить ранкова зоря, то повзу до тебе, хоч думкою, хоч рачки. Хоч сном своїм торкнуся тебе, розцілую, вилежу рани, припаду до тебе очима. Радісні викрики, крововиливи в наші мізки, не навчили ще вповні життя цінувати. Нам би ще трохи печалі, ще трохи смертельних хвороб, одне одного до кончання, і ми б розквітли. Романтична та закохана червова дама читала поезію про кохання та найпотаємніші почуття. Він говорить їй: маленька, я вже не молодий. Я не витягну тобі карту любові з рукава. Глянь, за мною піниться скільки років води. Не зачерпуй її, не така вже вона і жива. Вона мовчки кладе йому голову на плече, кутається в голос і в отвідовий, як в піджак. Слухає. Лише все-таки гріє, ніж пече, чи пече, але стерпно, говори іще, прикидайся старим, а я поки поніжуся тут, отак. Додав пікантності у звабливу суміш жіночих чар талановитий Джокер. Він не лише був ведучим заходу, створював музичний супровід, а й декламував свої вірші. Я не настільки лисий, як би ти могла уявити. Я продукую риси, за які ти волієш вбити. Мої рими руками риби, мовчазні електричні скати, і я не настільки лисий, щоб досі тебе не кохати. Доповнили поетично-музичний альянс спеціальні гості, музикант, у арсеналі якого вміння грати на духових інструментах різних народів, Максим Бережнюк, та енергійний запальний музикант, який вражав своїм вокалом та грою на електрогітарі, Гіо Імедашвілі. На глядачів чекав незвичайний сюрприз. Музиканти об'єднали свої вміння та зіграли дійсно захоплюючі мелодії.
глядачів, які відвідали захід, переповнював найщиріший захват. Свої враження висловила заступник міського голови Людмила Пасенко. Дорогі наші дівчата, наші козирні дами, наші юні поетеси, ви абсолютно сьогодні відповідаєте своєму проєкту. Я переконана, що ви своїм отим таким особливим, оголеним, таким потаємним словом сьогодні не залишили нікого в цьому залі. І я навіть не могла собі уявити, яке козирне знайомство чекає нас сьогодні от в такий вечірній час. На завершення заходу до глядачів звернувся ініціатор фестивалю «Музичний компот» Борис Шапіро. Він подякував всім, хто долучився до організації заходу, та нагадав, що у рамках фестивалю ще відбудеться 3 концерти. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».